Доброго вечора, шановні. Так, оце почистила теплицю, не знаю, де я знаходжусь. Подивіться. Ось, Олексій, оце покажи. Дивіться, це Big Cherry. Не отут, так, подивись. Це американський сорт Big Cherry, а отут це наші волове серце. Подивіться, який він урожайний, гарний. Далі, ось кардинал. Теж, подивіться, який. Оце обчистила листя. Ось не знаю, який оце сорт, Олексійку, покажи. Дивіться, які вони гарні. Бачите, великі. А дивіться, які гроздочки. Дуже гарні. Ну, не знаю, цей рік ощасливо мене. Скільки вражень від цієї теплички. Так, там ще огірки висять, треба позбирати, бо я вічно пропущу щось. І ось оці жовті, Олексійку, покажи ще. Ось оці чуда, не знаю, яка назва. Шановні, подивіться, це не вершинна гниль, це гарна, подивіться, ось. Бачите, це ось, це півкіло точно, це. А смачні, такі солодкі. Ну, не знаю, так, оце теж вразив, Омана Оранж. Такі, я побачила там одне, написала, що вони персик. Аж подивіться, який це персик. Це Омана Оранж. Ні, це Марвел. Марвел. Ага. Ось, ну, дуже гарно. Що це у вас? Оце ті ж самі. Це ще показувала. Ого. Оце жовті, я не знаю, який пересорт вийшов. Ось, так що, он перчик достигає. Оці чорнобривці квітують ціле самої весни. Ось вони. Перце, ох. Так, а це, дивіться, сиплицева, урожай. Ну, все. До зустрічі!